Хеновер. Третий повар. Опа-на. Обожаю. З темряви віків до нас іде легенда. А це Маша. Таємниця нас чекає. А вот это маленькая башточка, Машенька. Так цікаво, что они, мабуть, уже забирались и туда. Мабуть, тут дробина стояла. Что тут на лампе тобі? Ваші враження, мадам? Суперово. Як і середні віччя.